Європейську резиденцію Санта-Клауса годину тому офіційно відкрили у Мар'їнському парку у Києві. Це зимове святкове містечко в двох стилях – українському та європейському. Особливість резиденції – це новітні архітектурні та дизайнерські рішення. В містечку Санти обладнали спеціальний майданчик для боїв сніжками і місце для поцілунків. Ще тут працюватиме святкова цукерня, де діти разом з ельфами зможуть приготувати святкові солодощі. Все собрались! Молодцы! Понравилось нам фаер-шоу, очень понравилось. Настроение обалденное, мы рады, что сюда пришли, да? Да! Да, вот, хотим что-то сделать. Потому что завжди веселе, празднуют что-то, солодки ему. Что ты знаешь про Санта-Клауса? Что он ночью приходит и любит печь его с молоком.